Команди обласного центру перемогли в матчах третього туру Чемпіонату України з футболу серед команд вищих навчальних закладів. Подробиці – далі в сюжеті. На полі Сумського аграрного університету «Альянс СНАО» приймав Одеську юнгамерська академія. Сумчани вийшли вперед вже в дебюті зустрічі. На другій хвилині матчу відзначився Олександр Федченко. На це опоненти відповіли голом Олександра Шепелюка з пенальті на 78-й. Останнє слово в цій грі було за господарями. На 83-й хвилині матчу переможний гол забив Віталій Старинський. Після цього гості залишились у меншості. Друга жовта картка на червону перетворилась для Захара Непомнящого. Але сумчани чисельну перевагу у ще один забитий гол перетворити не змогли. Тож фінальний свисток арбітра матчу зафіксував перемогу підопічних Олександра Хімченка з рахунком 2-1. Враження позитивні. Гра, звичайно, бажає кращого, але результат є, тому я задоволений. Тренер одеситів спілкуватись з пресою бажання не виявив. Я не буду надівати нічого. Все.